Мої вітання в ефірі. Випуск новин «Факти» у студії. Я Катерина Булучова. Податок на обробку землі на Одещині планують змінити з єдиного на пропорційний. В майбутньому платити будуть за кількість гектарів окремо, а не за ділянку в цілому. Фермери на зустрічі з керівництвом області поскаржилися на несправедливість. За нинішньою системою розмір не має значення, що призводить до того, що ті, хто заробляє на землі менше, мають платити стільки ж, скільки і крупні сільськогосподарські компанії. Голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський пообіцяв направити до Верховної ради та аграрного комітету парламенту пропозицію замінити єдиний податок на пропорційний для більш гнучкого та справедливого оподаткування фермерів. Make Lisney Ukrainian Again. Українське село розташоване на самісінькому кордоні з Молдовою. Вже котрий рік живе майже відрізаним від решти України. Дорога, що колись вела з села до районного центру Тарутине, давно перетворилася на бугристу суміш із землі та бетону. На власні очі бачила ситуацію наша знімальна група. Дістатися з українського села Лісне до найближчого населеного пункту Ганнівки чи до районного центру в Тарутине транспортом майже неможливо, а після сильного дощу неможливо взагалі. Стару дорогу знищено, побудувати нову декілька разів планували, але так і не знайшли фінансування. От і доводиться селянам ходити пішки десятки кілометрів до найближчих населених пунктів. Теперішня обласна влада також зацікавилася проблемою села і пропонує допомогти, але просить місцевих і самим взяти участь у рятуванні лісного, замовити за кошт Тарутинського району проект реконструкції фрагменту дороги. Більшу ж частину витрат візьме на себе обласна рада, каже начальник служби автомобільних доріг в Одеській области Олег Варивода. Вопрос перепроектирования, выделения денег на перепроектирование берет на себя областной совет. И я думаю, что депутаты проголосуют. Там стоимость примерно проектных работ около 2 миллионов гривен, потому что это большая сумма. По дороге Т-1644 от Тарутина до Елизаветовки проект на себя берет финансирование районная власть. Это примерно стоимость проекта 600 тысяч гривен. Втілити проекти у реальність планують вже наступного року. Гроші на них візьмуть перевиконання планів Одеської митниці та за рахунок заощаджень в інших сферах життєдіяльності Одещини. Володимир Сухов, Роман Прийомихов, «Факти». Корупція в територіальних сервісних центрах МВС у минулому МРФ. Правда чи чутки? Пересвідчитися в цьому вирішили обурені активісти. Вони домоглися на власні очі побачити, як проходять теоретичні екзамени з водіння в територіальних сервісних центрах Одеси. Розбиралась ситуація наш кореспондент. Не даси грошей, не здаси екзамен на водійське посвідчення, так стверджують активісти. Вони говорять, що до громадської люстраційної комісії неодноразово звертались люди і скаржились на корупцію в територіальних сервісних центрах МВС. Мовляв, вимагають гроші як за теоретичний екзамен, так і за практичний водіння. Керівництво територіального сервісного центру МВС пішло на зустріч вимогам активістів і допустили їх на теоретичний екзамен на комп'ютері. Вони контролювали процес, проводили відео та фотозйомки. Вийшло так, що ми нарвались на таке кількість людей, які сьогодні винуждені сдавать экзамены за деньги, то есть возвратилась полностью система вот этих поборов. Активісти розповідають, як за їх інформацією проходять екзамени на водійське посвідчення. Центральний сервер, який отримує вовремя сигнал о том, що вот даний абітурієнт здав екзамен, він міняє результати іспитів і чоловік свободно отримує права, які нічого не знає ні по теорії, ні по вождению. По вождению еще сложнее ситуация выяснилась, что человек, который сдал экзамен сам на компьютере, выходя на вождение, получает удары в руль по тормозам, инструктора выходят из-за руля. Это несколько звонков, которые мы получили, и несколько отработок, которые у нас было сделано, срывает сдачу. Керівництво територіального сервісного центру МВС всі обвинувачення активістів відкидає. І запевняє, що після реформи МВС ніякої мови не може йти про корупцію. Запевняють і в тому, що якісно надають ці послуги громадянам. А активістів просто ввели в оману шахраї. Я так понимаю, активисты стали жертвами каких-то мошеннических схем, потому что вы сами видели, присутствовали на экзамене, мы пошли навстречу, пустили абсолютно всех, хотя состав комиссии экзаменационной назначается заранее. Вот. Вы все присутствовали, вы видели из 10 человек, два человека сдало,
и 4 человека не сдали на последних вопросах. То бишь, это можно сказать о каком-то нервном уже перевозбуждении. Все факты, которые зафиксировали общественники, я так понимаю, они их передали уже в определенные органы и структуры, эта информация будет проверяться. Но, как вы заметили, конкретные претензии к самому центру территориальному, либо кто бы там был бы замешан, кто-то из сотрудников, их просто нету. Відвідувачі сервісного центру МВС говорити на камеру з нами відмовились. Ви здавали екзамен? Ні. З корупцією не сталкувались? Ні, я без слов. Але деякі не на камеру зізнавали, що приходять здавати екзамени вже в 5-й раз поспіль. Тож постає питання, що це – спроба змусити заплатити екзаменаторам? Чи, можливо, справа і в нас самих – недостатня підготовка до екзаменів та добровільний пошук шляхів швидкого та легкого вирішення питання через хабар? А потім дивуємось корупційній системі та кількості неграмотних водіїв на дорогах країни. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти. У пасхальну ніч на основних маршрутах одеського електротранспорту буде організовано цілодобову роботу. З 15 на 16 квітня трамваї, тролейбуси працюватимуть усю ніч, аби підвозити пасажирів до місць нічних богослужінь. Щоправда, на маршрутах буде невелика кількість рухомого складу. На трамвайному маршруті номер 3 у пасхальну ніч працюватиме 2 вагони. По одному вагону на маршрутах номер 5, 7, 10, 12, 13, 15, 18, 19, 20, 21, 28 та 31. На маршруті 9-го тролейбуса буде 3 машини, 10-го – 2 тролейбуси. На маршрутах номер 2, 3, 7, 8, 11, 12 – по одному тролейбусу. В Україні триває реформа – перехід на сімейну медицину. Згідно з новими правилами, кожна людина зможе обирати собі лікаря у будь-якому медичному закладі, навіть в іншому кінці міста. Наступний етап – укладання договорів. Думки одеситів про нововведення дізнавались наші кореспонденти. Я думаю, що це правильно, дуже правильно і своєчасно. Нужна сімейна медицина. Як от ми ж автомобіль возимо к одному чоловіку. Да, и поэтому семью должен обслуживать один человек. Вообще шикарно, мне очень нравится. И не надо ходить вот это вот будет туда-сюда. Сразу приходишь на место, всех полечили, все здоровы, и все хорошо себя чувствуют. Сейчас некому лечить, сейчас нету врачей. Старые, вот старые врачи говорят, что уже некому лечить будет. Но это мое мнение. Вы знаете, я не очень довольна этим, честно говоря. Потому что все-таки, когда человек уже какая-то специализация идет, это в какой-то степени лучше, чем терапевт, который знает, чем болеет. Ну, наблюдать может, порекомендовать может. Но профессионал – это прежде всего. Фахівці наголошують, колись сімейним лікарем був фельдшер, а тепер саме сімейний лікар має стати його достойною заміною. Сімейну медицину вважають наближенням медичної допомоги до хворого. Зараз допомогу будуть оказувати не медсестри, не фельдшера, а на первичному звені в кожному районі, в кожному регіоні буде свій сімейний доктор, який буде знати о всіх болезнях, зможе поставити будь-який діагноз або заподозрити його і зможе оказати невідкладну допомогу тому пацієнту, який знаходиться в його регіоні відповідальності. Передбачені наступні види діяльності для лікаря-сімейника. Дуже велике увагу уділялось государственно-частному партнерству. Для того, щоб могли розвиватися всі види, можливі види діяльності для врача-сімейника. Це може бути государственний врач, це може бути ФОП, це може бути взагалі підприємство частне, з врачами-сімейниками. Це може бути центр. Фахівці наголошують, сімейний лікар є аналогом земського лікаря і має знати всю медицину. Чим же відрізняється сімейний лікар від звичного нам терапевта? Терапевт не веде хірургічних пацієнтів. Терапевт не веде акушерських пацієнтів. Не веде гінекологічних пацієнтів. А сімейний доктор має знати це. Тобто у нього ще шире спеціалізація. Прерогативою є 1500 пацієнтів на сімейного лікаря. Якщо у лікаря забагато людей, то він має право відмовитися від інших пацієнтів. Сімейна медицина має і економічний постулат – гроші мають йти за пацієнтом. Тобто певну суму коштів держава виділятиме на кожного пацієнта лікарю-сімейнику. Якщо той бачить необхідність, то може спрямувати до фахівців вузької спеціалізації. Для цього має написати направлення пацієнту. При цьому гроші від сімейного лікаря будуть йти за пацієнтом до вузького спеціаліста. Пацієнт має право і сам звернутися до лікаря вузької спеціалізації, але тоді буде платити гроші вже з власної кишені. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти.
І у продовження теми медичної реформи. До того, аби стати опорним пунктом у своєму госпітальному окрузі, готується головна лікарня Арцизького району. Цьому сприяє її географічне розташування та наявність відділення гемодіалізу. Побувала в Арцизькій здравниці та дізналася, що це за процедура, знімальна група фактів. Процедура гемодіалізу допомагає людям, у яких не працюють нирки, жити, повністю замінюючи функції цього органу. Виконувати процедуру треба не рідше, ніж раз на два дні. Тому наявність в лікарні такого відділення – це основний критерій, за яким обирається центр госпітального округу. Життєво необхідна процедура коштує приблизно 260 тисяч гривень на рік для кожного пацієнта і повністю фінансується з бюджету області, каже майбутній голова обласного департаменту охорони здоров'я В'ячеслав Полясний. Сьогодні у нас 360 пациентов, которые получают эту процедуру. И понятно, те, которые многие пациенты в связи с нехваткой таких отделений, нехваткой денег на покупку расходных материалов, они просто-напросто, к сожалению, не доживают до получения этой медицинской помощи. И мы сегодня ставим, губернаторам поставлена сегодня задача разработать концепт, это было на одном из аппаратных совещаний, да, о том, как мы сможем покрыть потребность всех потенциальных пациентов в этом медицинской помощи, гемодиализе. Самі хворі розповідають, жити без гемодіалізу неможливо. Якщо не проходити процедуру, за декілька днів тіло набухає від води так, що неможливо рухатися. Далі смерть. У Віктора Палія відмовили нирки минулого листопада після отруєння грибами. Тоді від зараження декілька людей загинуло, а йому пощастило. Він вижив, хоча і мусить тепер через день їздити до лікарні на 4 години сеанс гемодіалізу. Сама процедура безкоштовна. Сплачувати треба лише за додаткові ліки, розповідає чоловік. То, что задано по прибору, все нормально выполняется. Прихожу, навожусь, включаю, все хорошо. Даже безбольно подключают врачи. Это вену. Проте така гарна ситуація склалася не в усіх районах області. В центрі та на півночі регіону відділень гемодіалізу навпаки не вистачає і на процедуру утворюється черга. Тому там планують відкрити додаткові пункти симулювання нирок. Якщо у них приїжджає больний парень, який живе в Відіопольському районі, то це говорить в тому числі о нехватці. Тобто він там 3 рази в неділю він їздить в Арциз для того, щоб пройти цю процедуру. Ну, звісно, цю проблему потрібно рішати, ми її рішимо. Я ж кажу, що я думаю, до кінця року ця ситуація кардинально зміниться. Володимир Сухов, Роман Прийомихов, «Факти». Напередодні великого християнського свята Пасхи в бібліотеці імені Грушевського пройшла літературно-мистецька зустріч зі студентами. Працівники закладу підготували цікаву інформацію про українські народні традиції та звичаї святкування Великодня в Україні. Нагадали молоді про значення цього свята для людства. Зі свого боку студенти підготували виступи та майстер-клас прикрашання пасок. Святкування Воскресіння Христового – це завжди цілий ряд традицій. Молодь говорить, свято Пасхи для них важливе і вважає необхідним передавати традиції святкування Великодня майбутнім поколінням. Ми поцікавились у молоді, які ж пасхальні традиції існують в їх сім'ях. Постійно я з мамою пеку Пасхи, варимо з неї яєчки, красимо їх. Ось так і готуємося, йдемо всією сім'єю в церкву, потім збираємося за сімейним столом і відмічаємо цей праздник. Мы испекаем Пасхи это в четверг, это чистый четверг, потому что пятницу уже это как бы идет, как вам объяснить, ну, в пятницу уже нельзя печь Пасхи. Вот в четверг мы как бы с мамой собираемся и замешиваем тесто, потом все вместе выпекаем Пасху и с хорошим настроением мы это все делаем, потому что для нас это большой праздник. На всіх присутніх чекав і невеличкий майстер-клас – прикрашання Пасхи. Щоб украсти нам Пасху, нам потрібна глазурь. Ми її зробили перед цим. Для цього ми збили білки з сахарною пудрою. Потім ми зробили самі украшення з мастики. Вот. І ми їх украсимо. Ну, зараз я вам продемонструю, як ми будемо украшати. Красота. Мы во вторник будем вас вспоминать. Будем разрезать. Только приятно вспоминать. Ну, естественно, если Пасха вкусная, только приятно. То есть это от нас зависит.
Святкування Великодня в Україні має древні коріння, і традиції різняться в залежності від регіону. Інколи вони досить незвичні для сучасного сприйняття. В наш час традиції та звичаї святкування Великодня стали простішими. Нам зазвичай не вистачає часу приділити цьому значну увагу. Але колись тільки розмальовувати писанки було особливим мистецтвом. Наші пращури присвячували цій справі практично весь страстний тиждень. Яйце вважали символом життя та вічності, достатку і здоров'я. Кожен регіон України мав свої традиції розмальовування писанок. В різний час існували певні орнаменти розпису яєць. Найдревніший геометричний, пізніше з'явився рослинний орнамент, а ще пізніше на писанках відтворювали цілі сюжети із народного життя або біблійські мотиви. І хоча зараз традиції вже не так пильнують, їх основа залишається. Ми по сей день любимо готуватися до Великодня, збиратися родиною, випікати паски, відвідувати церкву та вітати один одного зі світлим святом Воскресіння Христового. Олена Логінова, Анастасія Доманська, «Факти». За кілька днів до Воскресіння Христова одесити та гості міста зможуть відвідати пасхальну реконструкцію на вулиці Дерибасівська. Волонтери за допомогою декорації продемонструють театралізоване відтворення події «Останніх годин життя Ісуса Христа», суду над ним та його шлях на Голгофу. Пасхальні куличі, фарбовані яйця вже багато років символізують головне свято християн – світле Христове Воскресіння, Великдень. Кожна господиня до нього готується старанно і має свої власні рецепти приготування пасочок. Ми в основному красимо яйця. Я сама в дитинстві завжди з бабушкою красила яйця. Зараз мій син з бабушкою красить яйця. Це саме таке основне. Ну, звісно, паски печемо. Тобто... В чистый четверг все готовим. В прошлом году светили, в этом с ребенком, думаю, пойдем. Ну, не на всю ночь, но утром уже. У кожного народу склалися свої традиції святкування Світлого Христового Воскресіння. Для Павла це свято дещо більше, ніж традиції пригощання крашенками та куличами. Пасха – це Ісус Христос, який був розп'ят, воскрес і вновь грядет, щоб взяти церкву свою від цієї землі. Пасха – это спасение, это Иисус Христос. Выйти из Египта или вылезти из этой ямы греховной и стать нормальным человеком, также работать, также общаться с людьми, но все-таки уже веря в Господа, который спасает, и что спасение только через Него. Павло та інші волонтери беруть участь у великодній реконструкції. Це дійство, під час якого волонтери спробують відновити події останніх годин життя Ісуса Христа, роль якого виконуватиме чоловік, хоч і не головна, але дуже відповідальна. Понтій Пілат – людина, яка увійшла в історію як суддя Спасителя і згадується християнами у молитві символ віри. Пілат, він хоч і послав людину на смерть Ісуса Христа, Господа нашого, но он его оправдывал, он его защищал, и жена его там будет, диалог у него с женой, она тоже будет его защищать. Будет очень интересное, насыщенное. Я много думал, как человек верующий, а все-таки такая роль против Господа. Но ради того, чтобы люди вспомнили, что это было, как это было, и что Господь сделал для нас и ради нас, я пошел на эту роль. С радостью сегодня буду представлять людям все эти действия. Кандидатуру на головну роль дійства обирали дуже ретельно. Для нас образ Ісуса Христа – це дуже такий важливий. Ми не хочемо, щоб його хто-либо опошлив. Тобто для нас це дуже важливо. Звісно, вибирали по таким критеріям, щоб в першу чергу це був глибоко віруючий людина, для якого це цінно, щоб всячески він показав превосходство Ісуса Христа над іншими людьми. Должен бути добрий взгляд, високий рост. Слід додати, що всі без винятку персонажі пасхальної реконструкції згадуються у Євангелії, у тому числі і римські легіонери. Воїни – це не тільки війна, це ще звичайний бит або приготування до війни. Ми зараз на відпочинку і ведемо лагерний образ життя. Вот. Чистимо, убираємо, готуємо собі їду і готуємося предстоящим мероприятиям, которые запланированы в нашей вексилии. Головне дійство пасхальної реконструкції відбуватиметься у Страсну П'ятницю. Саме тоді просто небо і будуть відновлені страсті Христові з судом, шляхом на Голгофу та розпинанням. Кожен глядач стане живим свідком видовища, як і тоді в Єрусалимі майже 2000 років тому. Олена Попель, Андрій Волков, «Факти». Такими були найцікавіші події очима наших кореспондентів. Я вам дякую за увагу і хай щастить!